В библиотеке имени Горького торжественно открыли выставку ко Дню независимости Украины. Прямо в читальном зале расставили около 400 книжных иллюстраций, редкий экземпляр исторических документов. На первый взгляд, в весьма хаотическом порядке. Тем не менее, каждый мог посмотреть путь независимой Украины в истории. Некоторые из выставленных экземпляров ранее и вовсе были запрещены. Наша украинская держава была затверджена как незалежна. И саме які ми нащадки цього багатого досвіду, буде показувати наше сьогодні життя. І наша виставка розповідає про це. Тут представлені рідкісні видання і унікальні видання, які присвячені дійсно документам, які сьогодні відкриваються, виходять з архівів, досліджуються науковцями і так далі. Учитывая національну тематику мероприятия, неудивительно, що на відкритті виставки звучали українські національні пісні. Ісполняли їх учениці музикальної школи Столярського в супроводженні бандури. В репертуар входят как песни на стихи великих украинских поэтов, так и народные композиции. Несмотря на их юный возраст, девочки прекрасно понимают, о чем именно они поют. Девчата спевали «Зори моя вечірня», яку написал Тарас Григорович Шевченко. «Гречаники» тоже веселая такая песенка, так само украинская народная. Мы выступаем для 27-й річниці Дня Незалежності України. Це для нас дуже важливо, і ми дуже раді, що нас сюди запросили, щоб ми виступили. Помимо этого, в рамках выставки были представлены весьма абстрактные картины одесской художницы, выполненные в патриотических тонах. Хоть многие не понимали, что на них изображено, они не отказывали себе в фотографии на фоне произведений искусства. Тобто диптих називається «Україна переможе». І цей настрій і бажання перемоги, напевно, я вклала в ці роботи, і, напевно, він відчувається, і тому мене запросили для участі в цьому заході. Учитывая, как долго Украина шла к становлению в качестве независимой страны, выставку, на которой представлены те самые 27 желанных лет со всеми победами и поражениями, стоит посетить. Ведь как бы банально это ни звучало, но кто не знает своего прошлого?